біля дошки пошани вже там устояний ґрунт, камінці, кирпичі і все інше. Силами комунальних підприємств «Комунальник» та «Водгео» був просто вибраний старий ґрунт, завезений новий ґрунт, і ми там розробляємо, буде клумба, де будуть висаджені квіти і будуть радувати око смілян. Ніякого будівництва там не буде, ні пивнух, ні барів, ні ресторанів, нічогось іншого. В перспективі ми плануємо взагалі реконструкцію площі, звичайно, це вже буде після перемоги. Ми дякуємо сьогодні Збройним силам України, що бережуть наш спокій. І думаємо, що найближча перемога вже буде, тому є плани по реконструкції нашої центральної площі, в тому числі і місця, де буде дошка пошани. Ніякого будівництва там не планується, тому заспокоюю смілян. Якщо і буде щось плануватися, то буде тільки зона відпочинку, зелені насадження і квіти, які радують око смілян. Вчора були розпочато роботи по висаджуванню квітів в місті. Вчора, зокрема, на центральних клумбах були висаджені квіти біля районної лікарні. Далі ми продовжимо мікрорайон Шевченка і ті клумби, які у нас вже розроблені, ми будемо висаджувати.